Одеса стала там знову буревій. Негода за якихось 15 хвилин наробила чимало лиха. Через велику зливу в центрі міста спинився рух транспорту. Шквальний вітер у різних районах міста повалив дерева. Одне впало на інкасаторську машину. Її одразу взяли під охорону вояки Беркута. Розтрощило і торгові намети з молочними продуктами. Продавчиню довелося витягати з-під уламків. Жінка зараз в лікарні.